Ну що, у нас 10-й джойстик на підході, і 10-й, 11-й можна рахувати. Це автопілот для Airbus. Цього разу я роздрукував повністю і кейси, і самі джойстики на 3D принтері. Вийшло близько 300 грам, все це по пластику. І ось так от виглядає проєкт в TinkerCAD. Кнопочки різні, можна покрутити. І давайте пройдемось по компонентам. Значить, основні компоненти – це екранчики отакі, 0,96 дюймів кожний. Ну, вони тут на камері можуть дригатись. Ну, на самом деле вони виглядають дуже добре і приємно. Таких екранчиків в мене буде 6. Раз, два, три, чотири, п'ять і один тут. Ось так от виглядають розпаковані налаштовані. І ось так от виглядають запаковані екранчики. Далі, що тут цікаве, це отакі механізми для Pull and Push Buttons називається. Вони крутяться, нажимаються і на себе витягуються. Ось так от вона виглядає в незібраному вигляді. У нас є натискання. І коли ми тягнемо на себе, натискається оця кнопочка. Ну, а по оборотам працює енкодер. Ось так виглядає окремо енкодер. Ось так виглядає окрема кнопочка. Далі ось такі покупні, доволі дорогі кнопки з підсвіточкою, з лампочкою готовою, я їх тут використовую 6 штук. Дві такі кнопочки надруковані. Ось так от вони нажимаються, тут є кнопочка, і там всередині у нас можна зробити два кольори. Тобто це в майбутньому буде навіть для кілька кнопочок оверхеду, гарний такий задаток на майбутнє, коротше. Ну, трошки її треба там підшліфувати, ну то таке. Так, на оцих місцях у мене будуть звичайні отакі кнопочки. Ось така кнопочка, виглядають вони ось так от. Що ще цікавого? Тумблери отакі вліво-вправо, котрі нажимаються. Вони є двохпозиційні, тобто вліво або вправо, є отакі трьохпозиційні. Вліво, посередині і вправо. Тут будуть такі от трьохпозиційні, тут двохпозиційні, тут також двохпозиційні. І ще залишилися такі кнопочки. Зараз ось так от вони будуть виглядати. Ну, звичайна кнопочка, і там буде всередині лампочка. Ось так от вона виглядає надрукована, з трьох компонентів складається корпус. Там спеціальна маленька 6 мм кнопочка з лампочкою внутрі. Потім вставляється ось така штука, звідки виглядає лампочка. І ззовні накривається ось такою шляпкою. Все це надруковане. Так от виглядають самі лампочки, також 3 мм. І резистори, щоб лампочки не перегрілися. Ще є такий механізм. Ось як тут от буде два енкодери. Тобто це два поворотні енкодери, я їх так називаю. Тобто у них є 6 фіксованих положень. Зараз я покажу. Хоча я перше покажу вже на готовому джойстику. Ось є 6 положень. І вони отак от переключаються. Тут буде дві такі штуки. Під'єднуватись це все буде через MobiFlight, програмку на комп'ютер, і будуть використовуватись для кнопок усіх цих і лампочок використовуватись буде ось ця плата. Ну, це звичайна мега, але я купив беушну як від якогось іншого виробника, але все одно це копія Arduino. І дві таких плати Arduino Uno для того, щоб працювали ось ці екранчики. З однієї плати можуть працювати 4 екранчики максимум. У мене їх 6 планується, тому треба дві таких плати. І кейс всередині виглядає ось так. А цей кейс складається з двох половинок, тому що максимум на принтері, де я друкую, можна 20 см чи 25 см. А тут у нас виходить 30 см ось ця, оцей весь джойстик. Ну, так як в MobiFlight ще не реалізоване відтворення екранчиків, то для них довелося писати власний код і використовувати Beats Android Connector для того, щоб симулятора дані виводити сюди. Все це протестовано на Fly-by-Wire безкоштовному Airbus, а також на Phoenix.